Скажіть, будь ласка, чи вплинула якось війна на ваш сон? Ну, не знаю, он стал крепче, наверное, потому что я начал изматываться больше. Вот так вот. Сна нема. Страшно і якісь тривожні думки часто, тому ще, скажімо так, було і так, це не дуже добре зі сном, а так ще гірше стало. А на ваш? Ну, у мене справа в тому, що інші моменти вплинули на якість сну, тому якби не скажу, що війна, а просто інші важливі такі події в житті. Він і до війни був не дуже гарний. Як почалась війна, і сон куди-то ушов. 12 не спиш, час не спиш. 4-5 уже не спишь. Свага прислала відео. Да. Я не знаю, як воно точно називається. Дядька якийсь щось балакає, музика грає. Я говорю, попробуй, може заснеш. Я говорю, починаю його слухати. Не пойму, про що балакає, ну засипаю. Да, музика ти успокаиває, ще така, ну йде. Вроді би, ну, покрутилась ще. От і все. Да? Так, звісно, вплинула, тому що на уровні там підсознання, то воно то працює. Поки тихо, поки буде тиша, то якось і сон нормально. Не скажу, що я зовсім не сплю. Ну, гірше, аніж раніше. Я вас можу порадити, як добре спати. Менше в телефончики, менше всі гаджети буде. Трошки краще. Різко може прокинутися, не зрозуміти, і потім знову різко заснути. Якось так.